прилеты. Вот прилеты. Липня 2022 рік. Окупанти вперше вдарили по Нікополю з артилерії. Увага! Загроза артобстрілу міста Нікополь. Негайно перейдіть в укриття. Чекайте наступних повідомлень. Російські війська вдарили з РСЗВ по Нікопольському району. Спалахнула пожежа на околиці Нікополя. Попередньо люди не постраждали. Це було зненацька. Це було жах. Ніхто не розумів, що відбувається, що робити. Липня 2022 рік. Перші жертви руского міра у Нікополі. Окупанти випустили 53 снаряди з градів, потрощили 12 п'ятиповерхівок, школу та технікум. Поранили жінку. Ще двох людей знайшли під завалами мертвими. Серпень 2022 рік. Евакуація. Через постійні обстріли з міста виїхали приблизно 50% населення. Такі дані Нікопольської районної військової адміністрації. Як не хочеться виїжджати з цього міста, ми його так любимо. Ми тут прожили дуже багато, тут залишились наші діти, повернуся обов'язково. 11 жовтня 2023 рік. Російський удар по гімназії. Тоді від ворожої атаки загинуло 4 людини. Приїхали туди, на місці вже було ДСНС, спільно з ними розбирали завали. До останнього чекали, що люди будуть живі. Але так виявилося, що всі 4 виявилися загиблими. 6 березня 2024 рік. Окупанти вдарили по гіпермаркету. Тоді у місті лунала загроза артобстрілу. Росіяни двічі влучили снарядами. Якби люди і персонал не спустилися в укриття, було б сотні жертв терору. Ось так виглядає російський мир. Знищений ворожою артилерією торговельний центр у Нікополі. Замість нього тепер тут згарище. Коли приїхали, тут вже все горіло, було дуже багато пожежних машин, але ми чи могли допомагали. Все, що могло загорітися, подалі відкидували. Вже 2 роки нікопольці переживають пекло. Я така розстроєна, я не хочу жити навіть. Разі можна так, 3-й рік, а так ми мучимося. Я була в домі, сиділа, молилася, якраз тому, що стріляли під оконами, сиділа. Видиш, не спасла йому. 2 роки йому оторвала і все. За даними Нікопольської районної військової адміністрації, за 2 роки росіяни випустили по райцентру тисячі артснарядів. Вбили 84 людини, з них одна дитина. Поранили 542 жителя. Понівечили зо 10 тисяч багатоквартирних будинків, понад 6 тисяч приватних домівок. Потрощили більш ніж 100 освітніх закладів і 59 медичних. Але я вірю, що все-таки прийде час, коли ми вичистимо все, і в нас тут буде рай. Місто живе, в принципі. Люди ходять, люди в магазинах, люди на базарах, люди є. Альбіна Гриненко, Юлія Карнаух, Open News, телеканал «Відкритий».